Відбувся фінал Кубку Миколаївської області з футболу. За перше місце змагались футбольні команди «Врадіївка» та «Первомайськ». Хто переміг – далі у нашому сюжеті. Ще до початку гри приємний сюрприз чекав на футбольну команду «Врадіївки». Хлопці посіли третє місце у чемпіонаті України з аматорського футболу. Всього 24 команди з усієї України приймали участь у масштабних іграх. Урочисто у святковий день гравцям «Врадіївки» вручили медалі та кубок. Протягом уже 10 років, мабуть, останніх, миколаївський аматорський футбол є на високому рівні, і команди з Миколаївщини постійно є учасники чемпіонату України, Кубку України серед аматорських команд, і фіналістами, і призерами чемпіонатів. Обидві команди є лідерами чемпіонату області. Обидві команди позиціонують себе як сильні та спроможні перемагати гравці. Футбольний клуб «Врадіївка» після 7 матчів має в своєму активі 19 очок і посідає першу позицію, втративши лише 2 очки через нічию. Суперник «Врадіївки» «Первомайськ» на третій сходинці турнірної таблиці. Має в своєму активі 10 турнірних очок. Тренер розповідає, що зараз команда трохи послабшала. Раніше була команда трошки посильніша, зараз у нас такі часи не дуже сприятливі якби, в матеріальному плані, тому що деякі у нас є свої, там, місцевий бюджет нас фінансує, тому трошки не так все просто. От. А так наші хлопці зібрали, грають, дійшли вже за 5 років, це четвертий наш фінал. Якщо ми дійшли до фіналу, то це вже дуже добре, але перед нами стоїть максимальна задача – це виграти цей турнір. Те, що подобається душі, тим ти й займаєшся, і тому не більше, не менше. Це справа мого життя, я це полюбляю. Фінал Кубку області вийшов бойовим. Вже на 10-й хвилині воротаря «Первомайська» збив у штрафному противник, після чого в пенальті «Врадіївці» забивають гол. «Первомайськ» під кінець першого тайму відігрався і буквально з метра увігнав м'яча у ворота. Поки що рахунок 1-1. У нас грає «Врадіївка», грає «Первомайськ». «Врадіївка» поставила собі головне завдання – стати чемпіоном України. Вболівальників у святковий день на стадіоні зібралось чимало. «Первомайськ» і «Врадіївщина» – це вже бренди своїх городів, бренди Миколаївщини. І ми їх часто бачимо і в полуфіналі, і в фіналі нашого обласного центру, і нашої Миколаївської області. І от сьогодні, чесно говоря, дуже приємно, що такий серйозний праздник, 25-ліття незалежності нашої України на центральному городському стадіоні, проходить цей фінал між «Врадіївкою» і «Первомайськом». На 88-й хвилині гравець «Врадіївки» зробив пенальті і сам же його реалізував, ставши автором дубля. Команда «Врадіївки» перемогла з рахунком 2-1 і вперше в своїй історії стала володарем Кубку Миколаївської області. Юлія Анісімова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.